нами був на зв'язку. Дякую за розмову. Далі трошки спробуємо заглянути в майбутнє і зрозуміти, власне, якою Україна буде в післявоєнну відбудову, після неї, і як би це мало відбуватися. Елла Лібанова, директорка Інституту демографії та соціальних досліджень, з нами на зв'язку. Пані Елло, мої вітання вам. Доброго дня. От перше запитання, власне, якщо дивитися на повоєнну відбудову України, такий розквіт нашої держави новий, то що має бути все-таки в пріоритеті? Якість життя чи все-таки національна безпека? Бо тут може постати певний вибір, куди спрямувати ті ж ресурси. Тому що ми розуміємо, що Росія, на жаль, нікуди не зникне. Знаєте, є така мапа, публікується в мережі, де замість Росії там море мрій. На жаль, цього моря мрій не виникне. Ви знаєте, ми робили це взагалі над цим баченням, працювали всі інститути відділення економіки, всі 9 інститутів. І ми зрозуміли декілька речей. Ну, перше, що є база, і оцією базою є національна безпека. Якщо не буде національної безпеки, не може бути високої якості життя. Це виключено. Ну, яка якість життя під бомбами? Ми прекрасно це розуміємо всі. А якість життя – це має бути критерій успіху. Ми не мусимо жити і працювати задля зростання ВВП. Зростання ВВП – це лише засіб для того, щоб люди мали роботу, щоб вони мали пристойні доходи, щоб була можливість там щось будувати, надавати публічні послуги більш-менш якісні, більш-менш дешеві, ну і так далі, і так далі. Тобто якість життя – це є критерій, це є та кінцева, той кінцевий показник, система показників, по яких ми будемо міряти, чи досягаємо ми успіху, чи туди ми йдемо, куди потрібно, чи не туди. Національна безпека України після війни, як вона виглядатиме, і чи варто тут шукати якусь таку модель або план, як діяли інші країни? Почасти ми згадуємо, наприклад, той же Ізраїль. Тобто це така мілітаризована країна, яка живе, по суті, в стані війни багато років. Можна перетягувати на себе цю модель, чи треба щось своє придумувати? Певною мірою можна, але не повністю. Певною мірою, тому що ми в оточенні, не в оточенні будемо, але поблизу дуже агресивного сусіда, який значно перевищує за своїми масштабами Україну, ми будемо жити там, ну, скільки будемо. Тобто з цього боку так. Але відмінність від Ізраїлю полягає в тому, що Ізраїль то оточений з усіх боків, це правда, дуже агресивними сусідами, але він їх переважає і дуже сильно переважає в плані розвитку технологічного, в плані людського капіталу, в плані там техніки, в плані фінансів. Ну, дуже багато речей, по яких переважає Ізраїль. Поки що Україна, ми не можемо сказати, що ми переважаємо Росію. Тому що, да, сьогодні, безумовно, у нас озброєння значно краще, але це не українське озброєння. Тому повністю цю модель ми не зможемо перекласти на себе. Частково так. Цікаво, знаєте ще, що як це на життя українців вплине? Тобто от перехід на якийсь новий рівень національної безпеки, він передбачатиме якусь певну мілітаризацію ще більшу нашого життя. Я зараз умовно кажу там, ну, давайте так, наприклад, військова служба для жінок обов'язкова там, чи ще щось. Чи настільки детально ми заглиблювалися вже в це? Ну, ми, по-перше, в це не заглиблювалися, але, ну, оскільки я над цим думаю весь час, я не думаю, що в Україні буде армія за принципом призовності. Я думаю, все ж таки армія буде контрактна, тому що, ну, досвід говорить, що вона більш ефективна. А ми же бачимо, що, ну, просте співставлення і нарощування воєнного контингенту, воно не призводить до бажаних результатів. Потрібно кваліфікований цей контингент. А що стосується жіночого представництва жінок в армії, ну, вони і сьогодні вже є. Це просто не обов'язково. Та, я маю. Якщо ми говоримо про гендерну рівність, то жінка може займатися цією роботою, якою вона хоче займатися. Абсолютно, я цілком підтримую. Я маю на увазі, що я знову ж таки згадував цей ізраїльський момент з призовниками жінками теж, там, 17-річними. А там просто, я ж кажу, що повністю ми не зможемо, і не потрібно, мабуть, перетягати на себе повністю чиюсь модель. В Ізраїлі вона виявилася успішною, правда.
Знаєте, я пригадую інтерв'ю нещодавно міністра енергетики України, і він там згадував, власне, про галузь в майбутньому, як вона має виглядати. І Герман Галущенко каже, що нема сенсу відновлювати старе, треба ставити все зовсім нове. Абсолютно. І ми в цьому сенсі розглядаємо війну як не тільки виклик майбутньому України, а як і ключову можливість. Тому що, скажімо, ці старі підприємства, які сьогодні зруйновані, ну погодьтеся, якщо б вони не були зруйновані, скоріше за все, ми б їх тягли і надалі. І бізнес тягнув би, і держава б тягнула. Тепер, оскільки вони зруйновані, ми говоримо про відродження, ми говоримо про розбудову, але ніц не про відновлення України. Також ви згадуєте, я просто маю якраз перед очима аналітичні дані і поглиблюю туди. І мені ще цікавий пункт, який називається інтегрований розвиток територій. Хочеться, щоб ви його протрактували. Ми розуміємо, що в майбутньому буде диспропорція, дисбаланс там. Я зараз можу по-дилетантськи зовсім говорити, ви мене виправляєте. Тобто зрозуміло, що зараз там бізнесова історія, ресурсна історія з людьми на заході України, вона суттєво відрізняється від прифронтових територій десь на сході. В майбутньому вдасться якось побороти цю різницю? А йдеться не про те, щоб її побороти. Різниця буде, вона неминуча. Але йдеться про те, що потім оці території інтегрувалися в щось єдине, в єдину країну, в єдину економіку, в єдині логістичні мережі. От скажімо, я не знаю, як можна буде зберегти, припустимо, підприємства стратегічного значення на півночі там Чернігівської, Харківської, Сумської областей, просто не знаю, уявити собі не можу. Залежно від того, яка буде доля, подальша доля Білорусі, там теж можливі питання. Можливо, їх і не буде, але вони можливі. Тут знов таки, як ми будемо розвивати ці території? Як ми будемо заохочувати бізнес там існувати? Тому що на сіру зону це не можна перетворювати. Це теж дуже погано. А куди переводити ці підприємства? Ну, ясно, що Харків залишиться Харковом, можливо, не трохи іншим, ніж він у довійни, але все одно це буде Харків. Це буде технологічна столиця України, це правда. Але виникає питання, якщо ми будемо переводити з околиць Харківської, Харківщини, припустимо, чи Сумщини, стратегічні підприємства, куди їх переводити? На Захід? Ну, це найпростіше рішення, видавалося б. Але, по-перше, західні території України, вони мають дуже обмежену екологічну ємність. Ну, ви прекрасно розумієте, там є болота, там є гори, там є ліси. Це все треба зберігати і не можна там побудувати великі заводи. По-друге, ці території не випадково ще за часів Австрійської імперії були трудонадлишковими. І звідти люди завжди їздили на заробітки. Це не випадково так сталося. Зламати це не вийде. Це пов'язане саме з екологічною ємністю. Тому створити там велику кількість нових робочих місць також навряд чи вдасться. От сьогодні туди приїхало багато людей з небезпечних територій. Чи людей, в яких було зруйноване їх житло, їм не було де жити, вони перебралися туди. І проблема в тому, що більшість цих людей не може знайти роботу. І перевели туди, релоковано, наскільки я пам'ятаю, за останніми даними, десь 750 підприємств. Але, по-перше, це капля в морі. По-друге, 750 підприємств перевезли туди свій штат, принаймні кадровий, найбільш кваліфікованих, найбільш важливих працівників. Обслуговування, так, це забезпечують ті, хто перебуває сьогодні в цих територіях. Тому тут треба вибирати. Можливо, ми підемо шляхом розподільної економіки. Тобто, коли не буде дуже великих підприємств, а вони будуть складатися з кількох окремих підрозділів, які на кінцевому етапі будуть давати той результат, який сьогодні до війни давало одне підприємство. Об'єднане, синтетичне, комплексне і так далі. Це трошки буде дорожче в плані економіки, але, скоріше за все, буде ефективніше в плані розвитку самого підприємства.
Я маю на увазі те, що вони будуть менш вразливими до ризиків, скажімо, аварії чи потрапляння ворожих якихось там ракет чи артобстрілів чи чогось іще в цьому такому дусі. І з другого боку, вони будуть повніше використовувати людський потенціал, який в кожній області є і в кожній громаді є. Взагалі це стосуватиметься, скоріше за все, більшого запровадження малого підприємств малого і середнього розміру. Це може стосуватися, скажімо, енергетики. В кожній територіальній громаді може бути невелика електростанція, скажімо, на сонячних батареях чи там на вітряках, яка буде забезпечувати потреби своєї громади. І вихід з ладу однієї цієї станції не буде приносити таку шкоду інтегрованим громадам всієї України. Так, це надзвичайно важливо. І ще якщо говорити там про релокацію чи переїзд підприємств стратегічних, от зараз так, фантазуємо, наприклад, північ Чернігівської області, умовне підприємство, яке виробляє трансформатори. Ми розуміємо, що це надзвичайно важливо, і воно теоретично мало би бути не на півночі. Забирається це підприємство, перевозиться з півночі Чернігівщини. А що запропонується цьому регіону, цьому району? Натомість, як замістити цю дірку? От саме над цим сьогодні і працюємо, з тим, щоб запропонувати окремим територіальним громадам, які будуть розташовані в тих територіях, по-перше, види діяльності, які вважаємо, що є перспективними. А по-друге, це треба розробити цілу систему стимулів, яка буде заохочувати бізнес там розвиватися. І, до речі, тут можна використати досвіди Ізраїлю. Вони теж це роблять. Є ще одне. Сьогодні, на жаль, дуже мало в Україні займаються виробленням стратегічних пріоритетів економічного розвитку. Я зараз говорю тільки про економічний розвиток. З нашої точки зору, саме цим мають займатися міністерства. Це їх функція – визначати не просто політику, а визначати пріоритети, за якими держава буде в той чи інший спосіб надавати підтримку бізнесу, який буде працювати на досягнення цих пріоритетів. Робочі руки. Чи вистачить їх? Наслідки війни? Як ви думаєте? Наслідки війни в плані населення і трудового потенціалу чисельні будуть дуже важкими. Дуже важкими. Ми сьогодні ще не знаємо, скільки життів ми втратили вже в 22-му році, скільки ми їх втратили. Ми толком ще не знаємо, скільки дітей не народилося в Україні через війну. Ми очікуємо, що 23-й рік в плані народжуваності буде значно небезпечнішим. Тобто падіння народжуваності в 23-му році буде сильнішим, ніж в 22-му. Тому що ви прекрасно розумієте, в 22-му році народжувалися діти, які вже в ембріональному стані були до війни. А в 23-му році це вже повністю ті, хто чия душа буде приходити після початку війни. А є проблема мігрантів. І не тільки мігрантів, які переїжджали за кордон, а й мігрантів, ми трохи зачепили це питання вже, які сьогодні живуть і працюють в західних, відносно безпечних територіях, які зазвичай або зовсім не працюють, або працюють не за своєю спеціальністю, втрачають кваліфікацію і таке інше. Проте, знаєте, от тих, хто поїхали за кордон, я б не перебільшувала небезпеку. От ми сьогодні бачимо, що багато жінок там вже почали працювати, але вони працюють далеко не всі за своєю спеціальністю. Вони працюють просто для того, щоб щось заробляти, щоб можна було винаймати житло і бути вільними від державного контролю, тому що ви прекрасно розумієте, якщо вони отримують соціальну допомогу від держави, де вони перебувають, то їх більше контролюють. Це очевидні речі. Я не думаю, що повернуться всі. Сьогодні за обстеженнями, за опитуваннями, 90% хочуть повернутися. Такого не буде. Буде менше. Але не буде і такого невеличкого повернення, про яке говорять попередні війни. Зазвичай повертається до попереднього місця проживання десь третина.
тих, хто втікачів від війни, лише третина. Да. Я сподіваюся, що і цього не буде, тому що, знаєте, українці, як виявилося, дуже сильні патріоти. Я ніколи не перестану пишатися тими 200 тисячами. 200 тисяч в перші два тижні, 200 тисяч чоловіків повернулися з-за кордону, вже знаючи, що вони не зможуть виїхати назад. Але вони повернулися до України. Це багато про що говорить. І коли от, спілкуєшся з іноземцями, їм наводиш цю цифру, вони дуже, знаєте, так з пошаною до цього ставляться. І шоком трошки. Наведу одну, даруйте, пані Алло, цитату з вашого дослідження. Буквально хвилинка ще в нас є. Переможна повоєнна Україна – це Східноєвропейський центр гідності і справедливості. Чи може бути це в майбутньому ще такий, така вісь в Європейському Союзі? Знаєте, ми з фахівцями в ЕТРах говоримо, що Західна Європа так трошки може і побоюється цієї Східноєвропейської вісі в майбутньому ширшому Європейському Союзі, там, де є Польща, там, де є Україна, там, де є, можливо, Румунія. Чи це трошки вже так зафантазувався? Я думаю, що це буде. А це буде, знаєте, хоча б через те, що Україна разом з Польщею дуже потужна сила. Чисельно просто ми дуже потужна сила. Територіально ми дуже потужна сила в Європі. Ну, Україна є найбільшою за територією країною. Так, за чисельністю населення, враховуючи всі події, так, ми дуже сильно поступаємося сьогодні там Німеччині, Франції, Італії. Це правда, але це не навічно. Я вам дуже дякую за включення. Елла Лібанова, директорка Інституту демографії та соціальних досліджень, з нами була на зв'язку. Далі йдемо до бесіди. Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки, заступник голови Служби безпеки в 2014-2015 роках. Пане Вікторе, мої вітання вам. Так, доброго здоров'я. Перше питання. Екс-голова СБУ працює на росіян. Олександр Якименко такий є собі. За режиму Януковича він окупував, по суті, СБУ. Зараз відповідає за російські спецслужби на окупованій частині Херсонщини. Прогнозовано таке призначення в лапках? Ну, знаєте, я все ж таки відношуся до юристів. Я люблю такі нормальні висновки. Ну, по-перше, він не окупував Службу безпеки, він був призначений тодішнім президентом, ну, треба визнавати.